9 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Сріблясту плівку та нафтопродукти виявили у Чорному морі у передмісті Одеси. Люди кажуть, на приміських пляжах масна пляма сягнула узбережжя. В Одеському департаменті екології підтвердили, в море зливають нафтопродукти. Припускають, що це може бути судно або підприємство. Екологи взяли проби води і наразі проводять аналізи. Фактів порушення виборчого законодавства в Україні наразі достатньо. Про це міжнародним спостерігачам від ОБСЄ напередодні розповіли представники опозиційної платформи «За життя». Серед брудних технологій – підкуп виборців, кандидати-клони, напади тітушок, фальсифіковані білборди і перешкоджання доступу до медіа. Чорні атаки на наших кандидатів в соцсетях, фальшиві білборди, клони і все, от ця вся грязь, яка ведеться, ця кампанія проти представників платформи «За життя». Звісно, наші конкуренти іноді приміняють чорні технології. Коли люди спочатку обнищали за счет дій предыдущої влади, а тепер просто у них скупають голоса, і це не їх вина, що вони продають. Їм просто треба якось вижити. І от ця політична корупція – це велика біда для країни. Це все ми обговорили. Кияни почали отримувати перші штрафи за порушення правил паркування. Кілька місяців інспектори з паркування працювали у пілотному режимі і лише виписували попередження. Тепер почали карати. Як усе відбувається, бачила Магда Кривов'яз. Перший рейд інспектори проводять поблизу одного з торгівельних центрів столиці. Тут і знак «Стоянка заборонена», і зупинки громадського транспорту. Неподалік офіційний паркінг, але десятки водіїв на це не зважають. І щодня паркуються хто як хоче. Чи знаєте ви, що тут не можна паркуватися? Так, я зараз буду від'їжджати. Ви бачите, що я просто припаркувалась і зараз буду від'їжджати. Про паркінг я не знала, припаркувалась, бо нам треба було робити дитині паспорт, у них хвора нога, і тому, щоб не дуже далеко йти. Я не бачила жодної вивіски і бачила, що тут стоять всі машини. Люди хочуть під'їхати прямо туди, куди їм потрібно, і при цьому не сплачувати ще й до цього ж кошти. Вони хочуть, прямо, якби була б можливість, вони прямо би заїхали в цей торговий центр. Таке недоладне паркування заважає насамперед водіям громадського транспорту, адже під'їхати до зупинки неможливо. Я бордюру під'їхати не можу, а пасажири інваліди є, пенсіонери, як проблема. Плювати на все хотіли, вони вважають, що вони хазяї цього там життя, всього міста, і вони всіх мали на увазі. Буває, що тут в два-три ряди стають машини, взагалі не можуть ні тролейбус під'їхати, ні транспорт нормальний. Максимальний розмір штрафу за порушення правил паркування – 510 гривень. Ми попереджали, ми просили, ми проводили роз'яснювальні роботи з водіями. Ми починаємо виносити штрафні санкції. Перед тим, як виписати постанову, службовці фіксують порушення на камеру. Більшість водіїв реагують на штрафи з розумінням. Я вже поспішала просто. Я думала, що на 15 хвилин буквально і вже мені виписали чек. Більше не буду так паркувати. Хоча дехто намагається і втекти. Наїхала людина мені на ногу. Вона поїхала, я не зміг виписати її постанову і ще й здійснила наїзд на пішохода. Інспектори застерігають, штрафуватимуть усіх без винятків. Проте є гарна новина і для порушників. Якщо штраф заплатити протягом 10 днів, можна отримати знижку 50%. Магда Кривов'яз, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал Інтер. Тікали, ховалися і знову рубали. Наші кореспонденти заскочили на гарячому лісників, які на Львівщині серед білого дня масово зрізають буки. Під електропилу потрапили здорові насадження, які перебувають під захистом закону. Чому? Дізнавалася Христина Гашенко. Роздільське лісництво. 1,5 кілометра від Миколаєва, райцентру на Львівщині. Дорогою до лісу наша знімальна група натрапила на лісовоз. Маєте документи? Маю. Покажіть, будь ласка. У лісорубному квитку зазначено 38 кубічних метрів деревини, вказані як дрова. Утім, насправді все інакше, показує Віталій Майборода, активіст, засновник Лісівничої академії наук України. Це дуже бук хорошої якості, тому що в нього немає несправжнього ядра, тобто чорної посередині серцевини немає. Прекрасний екземпляр. Це, ось це, ось, бачите, от. Ніде на них бірки немає, бірка стоїть дійсно на тих патиках, які можна вважати дровами. Доїжджаємо до верхнього складу лісників. Тут частково завантажений лісовоз, спиляні дерева. Пояснити, чому вирубують здорові буки, майстер лісу відмовляється.
Без коментарів. У лісі на здорових деревах позначки. От огляніться довкола. Який самий найкращий бук? Ось він. Ось він відведений в рубку. Це дерево абсолютно здорове, ділове дерево. Тим часом спецтехніка вивозить із лісу зрубані дерева. Майстер намагається попередити водія. Місцеві жителі розповідають, у лісі багато сухостоїв і повалених негодою дерев. Проте їх лісники чомусь не чіпають. Вони ріжуть великі, класні, гарні суперові буки, які би могли бути деколи пралісом навколо міста Миколаєва. Частина дерев, які позначені під зруб, ростуть на території Миколаївської міськради. Голова каже, дозволу вирубувати буки вони не давали. А куди? Ніби каже держава, що нам треба рубати ліс і щось з тим робити, і за ним треба господарювати. А в той же час є якісь незрозумілі речі, 30 метрів туди, 30, хто скільки хоче, той так і господарює. Звичайно, що нас це не влаштовує. Буки все-таки зрубають. Роботи вже погодили з Мінекології, кажуть в обласному управлінні лісового господарства. І пояснюють, у такий спосіб вони ліс лікують. В рубку беруться відстаючі дерева, дерева, які заважають росту цільовим деревам. Є такі цільові дерева, дерева майбутнього кращого, які ми повинні вирощувати. Спилені буки, запевняють лісники, продадуть на аукціоні. Окремо дрова та ділову деревину. Та коли відбуватимуться торги, не кажуть. Христина Лишенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. Майже 7 кілограмів бурштину виявили прикордонники у громадян Китаю у Борисполі. Чоловіки намагалися вивезти сонячний камінь рейсом до Пекіна. Бурштин заховали серед різних речей та харчів. Контрабанду вилучили, а щодо іноземців склали адмінпротоколи. Звідки у порушників бурштин, наразі з'ясовують. Жителі Луцька потерпають від нестерпного смороду. Люди ходять у масках, а навіть готові надягти протигази. Лучани вже не раз просили місцеву владу знайти причину екологічного лиха і покарати винних. Та поки що результатів немає. Більше розповість Сніжана Сидорук. Стоїть такий сморід, іноді як трупний запах, як запах, як ніби щось розкладається. Так вже кілька місяців смердить увесь Луцьк. Неприємний запах витає у різних районах міста, скажуться мешканці. В носі погано, це одне діло, а інше діло, що це може бути щось шкідливе для організму. Це різні там той самий аміак, так далі, як речовини, які погано впливають на легені, на голову. Обурені жителі навіть влаштували акцію протесту у центрі міста з вимогою знайти нарешті джерело смороду. Існує ця проблема вже 4 роки. Ми пробували різні способи. Одні мешканці перекривали на гіркій полонці дорогу двічі. Спершу люди підозрювали місцевий цукровий завод, ніби неприємний запах шириться з фільтраційних полів підприємства. Муніципальна варта затримала вантажівку, з якої підпільно зливали смердючу рідину. Це безпосередньо та борда, яка зливалася. Ми підрахували, що це в середньому десь 2 машини об'ємом близько 17 тонн в день. В день, так. І це протягом року. У спеку відходи почали бродити. На наше переконання, це та от милясна вода, милясна борда з тою органікою, яка до того була на цій території, на муловій карті. Це відходи виробництва технічного спирту або біоетанолу, який додається як компонент в пальне. На заводі звинувачення у причетності до смороду відкидають. У нас є дозвіл на скиди, у нас був дозвіл, але тоді спричинили те, що було, що з вересневого місто скидали свої фекальні відходи також на поля фільтрації, там процес брудіння, і тоді був дійсно запах. З того моменту, з 2017 року, по-моєму, там з травня місяця, підприємство борду не скидає. На підприємстві запевняють, відходи зберігають у закритих ємностях на кількох сховищах. Це, кажуть, цінне органічне добриво, і його не викидають, а продають місцевим фермерам. Я це називаю рідкі етанольні добрива, реди, які мають вміст азоту, фосфору, калію плюс мікроелементи. Ну і певний елемент органіки. Значить, це є сховище для збереження цієї самої борди. От ви зараз тут стоїте, запах, який ви тут відчуваєте, запах кави. Перевірити, звідкіля шириться містом сморід, тепер мають фахівці з Мінекології. Саме туди звернулася міська влада. Займатиметься розслідуванням і поліція. Якщо винних знайдуть, їм загрожує 3 роки обмеження волі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Луцьк.
Двоє поранених, сотні пошкоджених будинків, повалені дерева. Такі наслідки буревію на Закарпатті. Буквально за 15 хвилин негоди вулиці сіл перетворилися мало не на руїни. Мар'яна Мартин бачила наслідки. У неділю зранку ще яскраво світило сонце, температура плюс 26. І раптом, буквально за 15 хвилин, Ужгородщину накрила чорна хмара. А разом із нею увірвався в село Сюрте сильний ураган. Гуділо, вікна гриміли, двері розбили мені. Я виходжу на вулицю, я бачу, в мене півкриші немає. То все буквально на 7 хвилин. Василина Кешель із внуками під час бурі була в хаті. Каже, навіть не розуміла, що коїться. Було чути, як на вулиці все летить шкереберть. А от донька Єлизавети мала необережність вийти під час буревію у двір. Тепер у лікарні. Железо упало на руку і поломала палець і зверху, і три тріщення. Так що, може, операцію треба буде робити. На своєму шляху вітер зносив усе. Ураган лютував також у Іршавському районі. Чимало домівок зруйнував у селі Великий Раковець. Я бачила, як воно крутилося, як смерч якийсь. Так, і ото, що крутилося, воно попало на балкон, там вирвало двері, потім вікно, і, бачите, стіна і фронтон все знесло. До потужного вітрюгану додався ще й град завбільшки з куряче яйце. Бачите, огірник весь, все лише сітка провисла. Маленькі огірочки тільки встигли нав'язатись і вже град побив. З всього за 15 хвилин все пішло. Місцеві чиновники входять хатами і селянами підраховують збитки. Тільки на Іршавщині нарахували 65 пошкоджених будинків. Проїхались ми по наших закладах дошкільних. Один заклад у нас пошкоджений, дах, виходить загальна сума 136 тисяч. Це сугубо лише на матеріал. Майстри вже взялися ремонтувати пошкоджені електромережі. Селяни самотужки якомога швидше латають дахи. Адже синоптики попереджають, найближчими днями дощі знову заливатимуть Закарпаття. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. МЗС Великої Британії пояснило рішення відмовити в акредитації представникам російських ЗМІ, інформагентства «Спутнік» та телеканалу «Russia Today». Ті хотіли висвітлювати глобальну конференцію зі свободи преси у Лондоні, але їх не допустили. У британському МЗС кажуть, ці медіаресурси займаються дезінформацією, тому їх і не акредитували. Захід розпочнеться завтра. Окрему увагу приділять саме загрозі фейкових новин. Пожежа на полігоні компанії SpaceX спалахнула у Флориді на майданчику для випробувань прототипа човна Starship. Займання було невеликим, його швидко загасили. Однак полум'я завдало збитків на 100 тисяч доларів. Ймовірною причиною інциденту вважають неполадки електроостаткування. Запаси питної води, консерви, спальні мішки, сірники – такі нині найпопулярніші товари у крамницях довкола Лос-Анджелеса. Жителів Каліфорнії добряче налякали підземні поштовхи, що двічі сколихнули штат минулого тижня. Тож люди заходилися скуповувати товари для виживання в екстремальних умовах. За даними сейсмологів, землетрус 5 липня став найсильнішим у регіоні за останні 30 років. Я завжди намагаюся тримати вдома запас питної води. Ми знаємо, що найнеобхідніша річ потрібна, зокрема, після землетрусу – це вода. За півроку всі ці люди забудуть, що був такий землетрус, і запаси води та харчів зіпсуються. І вони вже нічого не поповнюватимуть. І наступного разу, коли виникне загроза якогось серйозного лиха, вони знову скажуть, о Боже, мені страшно, треба приготуватися, що мені слід робити. На відновлення Нотр-Дама церковники одержали 38 мільйонів євро. Це 10-та частина із зібраних через спеціальні фонди грошей. Кошти на роботи виділяють траншами. Це передбачає спеціальний механізм, що вберігає від надмірних і швидких витрат великих сум. А також має гарантувати їхнє використання за призначенням. Нині ремонтні роботи тривають всередині собору Паризької Богоматері. Загальна сума пожертвувань, обіцяних із боку меценатів для відновлення паризької візитівки, сягає близько 850 мільйонів євро.
Унікальна мистецька спецоперація стартувала в Амстердамському музеї Рейксмюзеум. Десятки фахівців у спеціально створеному скляному приміщенні реставрують полотно Рембрандта «Нічна варта». За роботою може стежити кожен. Процес транслюють наживо на сайті музею. Картина «Нічна варта» створена знаменитим художником у 1642 році. Востаннє її реставрували понад 4 десятиліття тому, після того, як відвідувач пошкодив шедевр ножем. Сіно і солома. Саме з них були створені десятки скульптур на виставці у французьких Альпах. Там цими вихідними відбувся щорічний міжнародний конкурс солом'яних фігур. Перемога дісталася команді з Литви. Чим дивували журі, знає Аліса Орлова. Тонна матеріалу, 600 кілограмів сіна, 400 кілограмів соломи на кожного та безмежний простір для творчості. У французькому містечку Валуар відбувся 8-й щорічний фестиваль скульптур із соломи та сіна. Цього разу змагалися команди з 12 країн, зокрема і команди з України. За словами куратора конкурсу, француза Крістіана Бурже, учасники повинні володіти певними навичками. Вони мають розумітися на опорі матеріалів, уміти працювати з кресленнями. Солома – дуже гнучкий матеріал. З неї складно виготовляти речі з чіткими лініями і прямими кутами. Як правило, скульптори мають справу з більш міцною сировиною. Для більшості учасників у роботі з соломою немає нічого незвичайного. Вони займаються цим ремеслом не перший рік. І добре знають, як дати раду соломі та як змусити сіно набути необхідної форми. Потрібно лише імпровізувати і пристосовуватися. Усе необхідне під рукою. Присутні тут художники – прекрасні люди. Перше місце журі присудило скульпторам з Литви. Їхній хамелон здобув і приз симпатії молодіжної аудиторії. Друге місце посіла команда з Росії з композицією «Сила несвідомого». Бронза дісталася чехам, вони ж завоювали серця колег-художників. Публіка ж віддала перевагу скульптурі з Латвії. Говори, говори, говори. Аліса Орлова, новини телеканал «Інтер». Пролетіти на швидкості 120 кілометрів за годину над мальовничими лісами, пагорбами і долинами пропонують туристам у регіоні Ліка в Хорватії. Там розташований 1700-метровий зіплайн «Пазі Медо». У перекладі «Бережись, ведмедя». Найдовший у Європі атракціон працює вже третій рік. І організатори кажуть, кількість охочих полоскодати собі нерви увесь час зростає. Заради запаморочливого спуску люди приїздять з усієї Європи, а також з Азії та Північної Америки. Кожен сезон на зіплайні катаються 4-5 тисяч туристів. За добу це зазвичай 50-90 відвідувачів, залежно від пори року. Але кількість клієнтів непогана, і ми очікуємо, що в майбутньому вона зростатиме. Ну, а в Лондоні відбулися перегони на тарантасах. Десятки команд відчайдухів весело скотилися із пагорба неподалік Олександрійського палацу на саморобних транспортних засобах. Та задля перемоги вразити публіку і журі потрібно було не лише швидкістю, а й дальністю стрибків через перепони і, головне, креативним оформленням. Щоправда, не всім вдалося дістатися фінішу у первозданному вигляді, бо через круті маневри втратили частину оздоблення по дорозі. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.